Як працює ботулотоксин? Уявіть, що це м'язове волокно, а це нервова клітина. Як тільки ви подумали, що ви хочете, наприклад, нахмуритися, у нас мозок про це подумав, і нервова клітинка нейрон виділяє молекулки, які називаються ацетилхолін. Простими словами, його можна назвати таксі, яке переносить інформацію з нерва на м'яз. І як тільки ці молекулки проникають у м'яз, викликається скорочення м'язу. Якщо ми колемо ін'єкції ботулотоксина, ми блокуємо повністю всі транспортні засоби, і ви подумали, що хочете нахмуритись, а при цьому м'яз не буде отримувати інформації і не буде скорочуватись. Ось так просто, доступно. Якщо є питання, пишіть.